Учасники вигастей українського фінансового форуму це вже друге засідання, в якому я беру участь. За останній рік ми докорінно змінили монетарну політику, перейшли до таргетування інфляції, зберегли гнучке курсоутворення, і завдяки майже трьом рокам наполегливої праці ми маємо очищений банківський сектор, який упевнений йде шляхом оздоровлення. Сьогодні детальніше зупинюся на результатах цих змін у політиці центрального банку, а також у планах наших на майбутнє. Мені приємно відзначити, що прогнози, які Національний банк вже вам озвучував минулого року, справдилися. Ситуація в економіці поступово поліпшується. Ми впевнено кракуємо до своєї цілі з рівня споживчої інфляції. 12% на на кінець цього року. Ще взимку такі таргети викликали сумнів та скепсіс у багатьох професійних учасників. Проте зараз інфляція вже п'ятий місяць поспіль перебуває на однознакому рівні. Підвищення тарифів на комунальні послуги призведе до певного підвищення інфляції в останні місяці цього року, але інфляція буде залишатися в прогнозованих межах. А саме 12% на кінець цього року та 8% на кінець наступного. Ви спитаєте, чи не заважати нам у досягненні наших цілей з інфляції, волатильність на валютному ринку? Коливання курсу гривні на початку осені було частково прогнозовано нами. Тому ми продовжуємо дотриматися наших прогнозів з інфляції. Ми зможемо виконати встановлені інфляційні цілі, адже на ринок очікує кілька позитивних факторів. Також позитивний є факт, що ми продовжуємо співпрацю з міжнародним валютним фондом. Крім того, всупереч стереотипам про традиційну осінню девальвацію гривні цього року. Ситуація значно відрізняється від попередніх років. Зазвичай восени НАК Нафтогаз купує валюту для оплати природного газу, але цього року він придбав вже більшу частку валюти заздалегідь. Відповідно, НАК Нафтогаз цієї осіни не буде створювати суттєвого додаткового попиту на валюту. Звичайно, Є і чинники, які будуть тиснути на валютний ринок. Наприклад, у відповідь на численні прохання бізнесу в червні ми дозволили репатріацію дивідентів в іноземній валюті. А в липні-серпні з цією метою вже клієнти купили 234 мільйона доларів. Розроблений нами графік купівлі валюти на виплату дивідентів допомагає рівномірно розподілити їх у часі, але бізнес повинен усвідомлювати, що його рішення про сплату дивідентів безпосередньо відображається на ку курсі гривні. Зауважу, що Національний банк не стоїть осторонь. Ми продовжуємо дотриматися гнучкого курсу утворення і водночас згладжуємо надмірне коливання, спричинене тимчасовими факторами. Коли на ринку спостерігається дефіцит валюти, ми проводили аукціони з продажу, лише з кінця літа ми задовольнили попит банків майже на 200 мільйонів доларів США. І ми маємо намір і надалі у разі необхідності проводити валютні інтервенції, щоб стримувати волатильність курсу, адже курс гривні має суттєвий вплив на рівень інфляції в країні. У нас для цього є можливості на початку вересня міжнародні резерви збільшилися до рівня 14 мільярдів доларів США. А завдяки співпраці з Міжнародним валютним фондом та надходженням пов'язаного... Фінансування вони мають зрости до 17,2 мільярда доларів США на кінець цього року за умови отримання четвертого траншу міжнародного валютного фонду. Інший позитив ми бачимо в тому, що українська економіка вперше почала демонструвати ознаки пожвавлення вже цього року. Темпи економічного зростання прискоряться до 1,1 А наступного року ми плануємо побачити 3%. Нерідко нам дорікають, що економіка могла б зростати і швидше, якби банківський сектор кредитував бізнес та населення, і це дійсно так. Але процентні ставки, які є досить високі, це результат компромісу з одного боку між політикою, спрямованою на забезпечення низької та стабільної інфляції, а з іншого боку, між необхідністю стимулювати економічне зростання. Вже рік, як ми поступово і обережно знижуємо облікову ставку. Ставки за кредитами також зменшуються, але пришвидшити цей процес означає знехтувати нашими інфляційними цілями і проігнорувати ризики для цінової та фінансової стабільності в державі. Водночас, на заваді відновленню кредитування стоїть кілька вагомих чинників, які не належать до площини відповідальності Національного банку. По-перше, Банки, незважаючи на наявність надлишкової ліквідності, не можуть надавати бізнесу нові позикові кошти через вже високе боргове навантаження. До того ж, значна заборгованість вже прострочена. По-друге, банки мають завершити докапіталізацію. Ми вже провели діагностику 40 банків, а ще 20 банків завершуємо до кінця року. В цілому, у банків, які пройшли обстеження, є три роки, щоб привести показники адекватності капіталу до рівня 10%. За результатами діагностичного обстеження топ-20 банків, банківські установи здійснили заходи по виконанню програми докапіталізації вже на 108 мільярдів гривень. При цьому окремі банки наростили капітал з випередженням цього графіку. По-третє, банки. Не можуть відновлювати кредитування через за високі для них юридичні ризики. І це питання вже до парламенту. Там на свій розгляд очікують необхідні законопроекти посилення захисту прав кредиторів. Крім того, нагальним залишаються реформи судової системи і правоохоронних органів. Оскільки частина банків вже збільшила капітал, а кредитні ставки вже зменшилися, то ми очікуємо на стримане зростання кредитного портфелю банків у другій половині. Цього року. Але повномасштабне відновлення кредитування відбудеться лише наступні роки. При цьому найбільший потенціал демонструє кредитування фізичних осіб. Детальніше про наше бачення перспектив макроекономічної та фінансової ситуації сьогодні вам розповість мій заступник Дмитро Сологуб, який присутній на вашому форумі. Якщо ж говорити про плани національного банку на майбутнє, то зупинюся у першу чергу на лібералізації валютного регулювання. Вже рік ми поступово пом'якшуємо тимчасові адміністративне обмеження на валютному ринку, і ми впевнені необхідності рухатися цим шляхом і надалі. Але наголошую, ми не квапимося, адже ціною за швидкою лібералізації може стати розгойдування курсу гривні, а відповідно і рівня інфляції. Тому основний наш принцип валютної лібералізації це розсудливість. Пом'якшення зазнають і норми послаблення, яких не стане на заваді стабільності грошово-кредитного та валютного ринку. Що стосується банківського ринку, то ми серйозно очистили його від баласту, схемщиків, шахраїв і зробили його прозорим. Спочатку 2014 року ми вивели з ринку 81 банк, в тому числі 16 цього року. І відтак ми вже перейшли до перезавантаження банківської системи. Зокрема, ми поступово посилюємо рівень управління ризиками. Кредитні ризики банків будуть визнаватися вчасно та в повному обсязі. Це практично унеможливлює кредитування банками фінансово неспроможних підприємств та придбання цінних паперів неякісних імітентів. Лише у такому разі ми будемо бачити реальну картину рівня капіталізації банківського сектору. І хоча процес очищення банківської системи був надто болісним, сьогодні ми спостерігаємо вже перші результати. Перезавантаження цього ринку, поступове зміцнення довіри до банківської системи, про що свідчить поступове збільшення вкладів населення. Згадавши про реформу банківського сектору, я не можу оминути увагою очікувану передачу частини функцій Нацкомпінфослуг до національного банку України, а саме, нагляд та регулювання ринку страхових, лізінгових та факторингових компаній, кредитних спілок та інших фінансових компаній. Перехід функцій проденційного нагляду за ними до центрального банку або так званий спліт значно підвищить ефективність та прозорість цього ринку. Це збільшить захищеність та сприятиме посиленню довіри до ринку з боку споживачів фінансових послуг, а також посилить привабливість небанківських фінансових установ для інвесторів. Парламент вже схвалив цю ініціативу у першому читанні у липні цього року, і ми сподіваємося, що народні депутати підтримують її і в другому читанні якнаймога швидше. Важливим для нас та одним із основних стратегічних напрямків розвитку банківської системи України є впровадження так званого кешлес-економі. Це приблизить нашу країну до стандартів життя розвинених країн, прискорить скорочення тюньової економіки і також буде сприяти стабілізації роботи банківської системи. Наша амбітна мета знизити рівень грошової бази до ВВП з 15,6% минулого року до 7,5% до кінця 2020 року. І нарешті зупинюсь, мабуть, на найцікавішій для вас темі. За цей рік ми суттєво удосконали нестандартні інструменти та механізм регулювання ліквідності. Навесні ми змінили операційний дизайн монетарної політики відповідно до режиму інфляційного таргетування. Також ми сформували криву дохідності. Сьогодні Міністерство фінансів пропонує повну лінійку ОВДП. Зі сроком обігу від трьох місяців до трьох років, в свою чергу, Національний банк розміщує депозитні сертифікати зі строком обігу Овернайт та два тижні. При цьому на початку поточного року ми припинили продаж ОВДП зі свого портфеля на вторинному ринку. Крім того, Зараз ми спільно з нацкомісією цінних паперів та фондовому ринку та національним депозитарієм України та учасниками ринку капіталу працюємо над концепцією розвитку депозитарної та розрахунково-клірінгової інфраструктури. Наша мета створити ефективну інфраструктуру клірінгу та розрахунків за угодами з цінними паперами, укладеними на біржовому та позабіржовому ринках. Більш детальніше про це розповість заступник голови правління банку Олег Чурій. Сьогодні він теж з вами. Ще раз вітаю всіх з початком роботи форуму. Бажаю вам плідних та конструктивних дискусій.